Вітаю, в ефірі Суспільного новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Рекорд України у номінації «Освіта» встановили у Хмельницькому навчально-виховному об'єднанню номер 28. У цій школі навчається найбільша кількість учнів в Україні – 2121. Рекорд офіційно підтвердили у Національному реєстрі у січні та сьогодні передали офіційні документи у навчальний заклад, розповів директор 28-ї школи Андрій Андрійчук. За його словами, у навчальному закладі функціонує 65 класів. У мікрорайоні Озерна це єдина школа. Мікрорайон розбудовується і, на жаль, ще немає нам суміжного навчального закладу, який міг би забезпечити всіх освітніми потребами. Тому ми приймаємо всіх дітей бажаючих. І, звичайно, місця якби трошки тіснувато, тому ми маємо другу зміну з цього навчального року для того, щоб задовольнити нормально і аудиторіями, і приміщеннями для навчального процесу. Навантаження справді дуже збільшується на педагогічних працівників, так і на технічний персонал, тому що кожна дитина – це її особистість, яка потребує уваги, індивідуального підходу і створення умов для навчання і розвитку. Тому, але вчитель, він сучасний, має бути такий мобільний для того, щоб змогти працювати навіть із більшою кількістю в класі учнів, чим за нормами і стандартами в нас є. 10 мільйонів гривень заклали цьогоріч до базового місцевого бюджету для продовження будівництва палацу спорту в обласному центрі. Про це Суспільному розповів директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чорнієвич. За його словами, у квітні при уточненні бюджету міста планують додатково закласти кошти та очікують на державну субвенцію. Що наразі зроблено і чи буде співфінансування від держави цього року, дізнавалась Леся Боровець. Подробиці далі у сюжеті. Цьогоріч підрядник вже виконав роботи на суму 3,5 мільйона гривень та отримав аванс у розмірі 3 мільйонів гривень з міського бюджету, каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. Додає, минулоріч з бюджету міста на будівництво палацу спорту витратили 30 мільйонів, з державного – 80 мільйонів гривень. Виконуємо зараз роботи по будівництву евакуаційних виходів. На четвертому поверсі закінчуємо ці всі налагоджувальні роботи, які полягали з вентиляції, з її монтуванням. Виконуємо роботи з вхідною частиною фізкультурно-оздоровчого корпусу, якраз там займаємося зараз монолітними роботами. Ну і відповідно, там які питання стосуються внутрішніх робіт, так само там виконуються частково ці роботи для того, щоб вже весною активно приступати до оздоблювальних робіт. Роботи тривають активно, кожного дня від 40 до 50 людей є на об'єкті будівництва і ведуть будівництво. У 2018 році вартість проєкту складала 280 мільйонів гривень. Будівництво розпочали за умов співфінансування з боку держави та міського бюджету, каже Олександр Чернієвич. Додає, очікує цьогоріч на державну субвенцію у розмірі 50 мільйонів гривень. Такі кошти є закладені в державному бюджеті, але на даний час, на жаль, міжвідомча комісія не працює, та яка мала би вивчати стан ходу будівництва таких об'єктів, які є в Україні запущені в роботу і потребують державного співфінансування. Ми би активно могли би в цьому році якби завершувати всі зовнішні роботи і вже працювати зимою 2021 році внутрішні роботи, якби робити, і активно в 2021 році здавати цей об'єкт в експлуатацію. В міський базовий бюджет на палац спорту закладена сума в 10 мільйонів гривень, каже начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Додає, для повноцінного продовження будівельних робіт потрібно вкласти ще мінімум 30 мільйонів гривень з державного бюджету. Ми надіємося і розраховуємо на співфінансування з державного бюджету по окремій програмі, так як це було і в минулому році. Як буде складатися фінансування з державного бюджету, якби прогнозувати важко, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що є значні проблеми по виконанню дохідної частини державного бюджету, але засідання відповідної комісії на рівні міністерств буде пізніше, тоді вже будемо більш точніше знати конкретні результати. Проєкт будівництва палацу спорту зростатиме у вартості, каже голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. Там були прописані інфляційні витрати і витрати на якісь непередбачені ризики, але це не стосується кошторисної заробітної плати. Тому тут пішли зовсім іншим чином, що в майбутньому, на нашу думку, може призвести до перерахунку взагалі всього кошторисного.
кошторису і внесення до нього змін. Тобто це не, ну, на нашу думку, це не перекриється тими інфляційними витратами, які передбачалися в кошторисі, але вони передбачалися. Місто потребує таку масштабну споруду, як палац спорту. Це дасть можливість проведення спортивних змагань найвищого рівня, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Особливістю цієї споруди є те, що там буде до 3000 посадочних місць, і споруда буде відповідати вимогам, які ставлять федерації по проведенню змагань всеукраїнського і міжнародного рівнів. Тому якби є майбутнє в цієї споруди в плані використання для тренувань і проведення змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанка Світлана Делікатна колекціонує старовинні вишивані сорочки із різних районів Хмельницької області та регіонів України. Зараз у її колекції близько 60 жіночих, чоловічих та дитячих сорочок – повсякденних, святкових та весільних. Та на цьому вона не зупиняється. Каже, її колекція ще не повна. Вишиваний старовинний одяг, каже хмельничанка Світлана Делікатна, захопив її давно своєю природністю та майстерністю вишивальниць. Ця мережка зроблена саме по цій тканині. Я спочатку навіть не повірила, що реально зроблено таке. Зроблено по коноплі. Перші вишивані сорочки в її колекції були з Вінниччини. Мені дуже подобається, що вона в них є різнокольорова, що є бордові. В колекції сорочки вишиті гладдю і хрестиком. За чим, каже Світлана, можна частково визначати і вік сорочки. Ми хрестики на Україні відраховуємо від 1856 року. Тоді він до нас зайшов. І з тих пір хрестик поселився надійно, тому що хрестиком вишивати простіше. У колекціонерки є сорочки з різних районів Хмельницької області. Для себе вона виокремлює роботу вишивальність Новоушицького району. Кольорова гама дуже стримана, і в них дуже шикарний малюнок, і якось він так душевно мені лягає. Подобається мені новоушицька сорочка. Хмельницька область, Поділля і Волинь. Давній одяг їхніх жителів – різниця усім, каже колекціонерка. Для сорочок Волині, таких як зі Славутського району, характерні комірці та непритаманні Поділлю візерунки. Це занизування. Всі давні українські шви, вони повторювали ткацтво. Тобто ніхто особливо нічого не придумав, ніби ткали по тканині ниткою. До цієї сорочки я ніколи не бачила півників на сорочках, скажу чесно. Світлана розповідає, купує речі для своєї колекції, коли має змогу. Зараз має близько 60 сорочок – жіночих, чоловічих, дитячих, які носили кожного дня на свято, в піст, одягали на весілля. Та однієї сорочки, каже колекціонерка, в неї нема, вишитої синіми або синіми зеленими нитками, які носили лише в Зінькові Віньковецького району та ближні до нього селах. Сорочок, вишитих саме в цих кольорах, вона не зустрічала більше ніде. Я думаю, що це їхня якась особливість саме їхнього села. Тому що в них навіть спідниці і хустки теж. Це ж всі шмодніці, да? І теж не зважаючи, який був час, вони ж підбирали повністю гардероб в кольоровій гамі. Зіньківські сорочки вишивали синіми нитками, допускалися ще зелені. Це зіньківська сорочка. Так, зелені, сині кольори, поквітнення, комір. Ніде не бачили, ми не зустрічали більш подібних, і тому завжди говоримо, що якщо хтось знайде щось подібне, то, будь ласка, скажіть, поділіться, щоб ми хоча б щось побачили, могли порівняти. Станом на сьогоднішній день це є унікальна вишивка і унікальний візерунок. У музеї Зіньківського НВК є й сорочка, яку вишивали 200 років тому. Щоправда, природні барвники від того часу змінили колір. 71-річна жителька Зінькова Ніна Жук, яка вишиває з 13 років, каже, жінки в містечку мусили мати традиційну вишивану сорочку. Хоча майстрині інколи змінювали правила. Її мати вишивала гладдю, та не руками, а швейною машинкою. Простою обичною машинкою вишивала. Знімається лапка. Традиційний, обично синій, зелений. Ну, так як отут, а тут ще сиреневий додавлений. Ніна Жук з 2003 року на пенсії. Відтоді торгує в місцевій крамниці і має можливість вишивати. Жінка розповідає, вишиває все, що їй замовлять і нитками, і бісером, а замовляють більше не з Хмельницької області та навіть не з України. Я дорого не беру. Беру за один хрестик 2 копійки. Мені не тяжко, наоборот, я якщо вишиваю, то я заспокоююсь. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!